Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Ангели співають, слава восклицають. На небесах і на землі мир проповідують. Нова радість стала, що на небі хвала, звізда ясна над вертепом весь світ осіяла. Пастирі з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють. Давид виграває, в гуслі ударяє, мелодійно і предивно Бога вихваляє. І ми теж співаймо, царя прославляймо, і з Марії рожденному славу й честь віддаймо. Просимо тя царю, небесний владарю, даруй літа щасливі і цього дому господарю. Сему господарю і сій господині, даруй літа щасливі усій їх родині. Просим тебе, царю, просимо всі нині, верни волю, пошли славу нашій ненці, Україні. Дай нам мирі жити і тебе хвалити, а по смерті в царстві твому вовік вічно жити.